Ювелірні прикраси – особисті скарби кожної жінки. Аби вони якомога довше радували око своєю вишуканістю, експерти Київського ювелірного заводу рекомендують у жодному разі не чистити їх власноруч. Ви можете зіпсувати улюблену коштовність. Чтобы золотые украшения всегда выглядели как новые и радовали вас своим неповторимым блеском, а бриллианты оставались такими же сверкающими, не забывайте показывать их ювелиру. Ведь только он сможет осуществить профессиональный уход, полировку и чистку золотых украшений. Аби ходити до ювеліра не довелося часто, обов'язково знімайте прикраси перед тим, як виконувати фізичні вправи, займатися хатніми справами або навіть наносити макіяж. Контакт с парфюмерией, косметикой, моющими средствами, фармацевтическими препаратами может привести к потере блеска, а также стать причиной появления пятен на поверхности драгоценного металла. З усіх дорогоцінних каменів особливої уваги потребують ізумруди. Саме їх ювеліри вважають найделікатнішими та найбільш крихкими. Тож слідкуйте за тим, аби вони не падали, захищайте від ударів. Маємо кілька рекомендацій і щодо діамантів. Несмотря на свои фантастические оптические и физические свойства, бриллиант уязвим к мыльным и жирным налетам. Блеск и игра света станет менее яркой, тусклой. Чистить его следует не реже, чем раз в полгода. І наостанок, пам'ятайте, аби прикраси не залишали подряпин одна на одній, зберігайте їх в окремих футлярах або маленьких мішечках. Красивого вам літа! Київський ювелірний завод. 80 дорогоцінних років. 80 щасливих подорожей для вас.